Вечір добрий. Час новин на телеканалі Віта. Про події вівторка розповідають наші репортери. Сьогодні у випуску. Міліціонери підпали під скорочення. Як діяти в екстремальних ситуаціях? Лікбез просто неба. Забезпечувати національну безпеку та оборону України від сьогодні доручено екс-спікеру Верховної Ради Олександру Турчинову. Указ про його призначення на посаду секретаря РНБО підписав президент Петро Порошенко. Один з лідерів Народного фронту одразу заявив про свій намір зробити відомство головним в прийнятті дієвих рішень щодо захисту країни. Також цього дня глава держави затвердив новий склад Ради національної безпеки та оборони. До кінця наступного 2015 року Міністерство внутрішніх справ має намір звільнити майже 30 тисяч правоохоронців. Про це повідомив Арсен Аваков на спільному засіданні Комітету Верховної Ради з боротьби з корупцією Комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. За його словами, наразі налічується 178 тисяч міліціонерів. До нового року під скорочення підпадуть 5 тисяч. Цього року лави правоохоронців вже залишили 8 тисяч чоловік, які зрадили присязі або порушили статут. У жовтні уряд затвердив концепцію реформування МВС та стратегію розвитку органів внутрішніх справ України. Інформація є про те, що буде реформування системи МВС. Воно дійсно потрібно і вона підтримується всіма. Буде реформування, а відносно скорочення я конкретно поки що не знаю, в якій кількості і хто. Як діяти у надзвичайних ситуаціях навчатимуть у Вінниці у мобільному інформаційному пункті. Його розгорнули на площі Небесної Сотні. Він працюватиме 3 дні. За цей час усіх охочих навчатимуть поведінці у різних небезпечних ситуаціях. Вадим Потатуєв продовжує. Вінничан навчатимуть, як поводитись у надзвичайних ситуаціях. На площі Героїв Небесної Сотні розгорнувся мобільний інформаційний пункт. Впродовж 3 днів там проводитимуть лекції та майстер-класи з виживання. Вчитимуть одягати засоби індивідуального захисту, користуватись вогнегасниками. Одним з перших провели урок з надання невідкладної допомоги. Принцип надання реанімації полягає в тому, що ми робимо 30 компресій на грудну клітину, 2 вдоха. 30 компресій, 2 вдоха. Ритм 100 компресій за одну хвилину. Це приблизно 2 поштовхи за секунду. 30. 2 вдохи. І таким чином ми працюємо до того часу, поки не з'являються ознаки життя. Особливу увагу консультанти пункту приділятимуть глобальним загрозам. Яким саме, не уточнювали, втім наголосили, кожен повинен дізнатися, що робити, якщо доведеться покинути місто. Саме головне завдання – це щоб кожен вінничанин, починаючи з самого маленького і закінчуючи уже непрацюючим населенням, знав порядок дій у разі дії попереджувального сигналу «Увага всім», а також у разі проведення екстрених заходів з евакуації населення. Пункт інформування населення працюватиме з 10 до 14 години. Увесь цей час там будуть знаходитись консультанти. Вони роздаватимуть інформаційні буклети та відповідатимуть на питання, які цікавлять вінничан. Наступного разу такий пункт встановлять навесні, коли буде танути лід на річках. Вадим Платуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Пішов, щоб повернутися. Змінивши статус обласного депутата на народного, Сергій Кудлаєнко і далі прагне працювати на благо вінничан та рідного міста. Про це він заявив за круглим столом, де зібрались представники громадських організацій області. З ними свого часу обранець уклав угоду про співпрацю. Про що домовились, чула наша Ростислава Зарубінська. Чорнобильці, афганці, ветерани війни. Ті, хто свого часу звернувся до депутата облради Сергія Кудлаєнка по допомогу, і далі можуть на неї розраховувати. В цьому народний обранець запевнив громадських активістів, з якими співпрацює не один рік. Каже, інший статус нічого не змінює у стосунках. Готовий і надалі підтримувати корисні для громади Вінниці ініціативи. Хочу отримати якби якісь доручення, чи просто щоб ви зрозуміли, що я хочу і далі працювати спільно з вами. Зміна статусу лише на користь, кажуть активісти громадських спілок. Це дасть можливість вирішувати чимало питань на загальнодержавному рівні, зокрема, що стосується забезпечення соціальних гарантій чорнобильців та афганців. Ви про це все знаєте, і ми готові з вами співпрацювати і надалі, і дуже раді, що є така можливість безпосередньо вже через вас, через ваших колег, вінничан, депутатів, і Геннадія Ткачука, і Володимира Борисовича Гройсмана, і інших, вносити. Тому що ці питання – це не тільки вирішення афганців в місті Вінниці там, чи Вінницькій області.
Повірте мені, ці питання турбують всіх інших. Втім, найголовніше сьогодні, за словами партнерів Сергія Кутлаєнка з громадської діяльності, максимально допомогти воякам. Серед тих, хто нещодавно приєднався до співпраці, представник організації Героїв Майдану «Народна самооборона» Сергій Єдинач. Вже завтра боєць 95-ї аеромобільної бригади повертається на Східний фронт. Каже, саме завдяки волонтерському руху, учасниками якого є в тому числі ветеранські, афганські та чорнобильські організації, хлопці на передовій забезпечені всім необхідним. Дякую. Ваша підтримка нам потрібна, край потрібна, тому що чекати щось від міністерства, ви самі знаєте, як воно виходить, від Міністерства оборони. Взяти участь у круглому столі бійця запросив Сергій Кудлаєнко. Хлопець каже, жодного разу депутат не відмовив у допомозі. Наразі спільно вирішують питання безкоштовного проїзду для атошників. Сьогодні ми питання це вивчаємо. Я думаю, що воно найближчим часом буде вирішено. Є проблема, яка, якщо брати деяких людей, вони сьогодні, їхні частини, знаходяться в районах нашої області. Для того, щоб добратися, треба один зранку заплатити 27 гривень і з вечора 27 гривень. Тобто ми сьогодні говоримо з перевізниками для того, щоб зняти це питання абсолютно саме для тих хлопців, які сьогодні потребують. За переконанням депутата Верховної Ради, для нього важливо не лише всебічно підтримувати громадські організації, а й постійно перед ними звітувати і як народний обранець, і як партнер по угоді про спільні дії. Цей документ переуклали в ході круглого столу. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Рухаємось далі. У другій частині випуску про таке. Революція гідності – новий предмет у школах. Новий рік не за горами. 38 бійців Вінницького 9-го батальйону територіальної оборони повернулись із зони АТО. Відпочивати хлопці будуть від 10 до 30 днів, а потім знову на фронт. Батальйон вже зазнав втрати. Під час останньої ротації на сході загинув Олег Богданов, родом із Погребіщанського району. Йому було лише 30. На жаль, є і з пораненнями, є хворі від того, від своїх тих болячок, які вони заробили ще вдома, але, на жаль, нас так всіх назвали, що слабий, кривий, всіх туди. Вибачте, ну так всіх туди позвали. Революцію гідності та АТО вивчатимуть у школах. Вже розробляють матеріали для вчителів та додаток у вигляді окремого параграфа в підручники з історії України. До початку 2015 року обіцяють впоратись. Подробиці має Вадим Потатуєв. Старшокласники вивчатимуть історію Євромайдану та перебіг АТО. Так вирішили у Міносвіти і вже приступили до розробки матеріалів. Щоправда, у випускників 2015-го тематичних уроків з Революції Гідності не буде. Одинадцятикласниця Діана Цимбалюк цим фактом засмучена. Каже, за свободу свого народу стояла на мітингах у Вінниці, в той час, коли її батько був на Євромайдані. Тож із задоволенням вивчала б історію подій, свідком яких була сама. На жаль, 11 клас, і я вже не буду вивчати це, але мені дуже цікаво. Я хотіла би, я буду брати книжки і читати, що там напишуть, тому що так як я очевидець цього всього, я знаю, як це все відбувалось і деякі деталі, і тому я хотіла б знати, і було б дуже цікаво, як воно все буде. Вчителі на такі зміни до шкільної програми очікували. Після помаранчевої революції підручники з історії також оновили. Щоправда, говорять освітяни, матеріали були подані з позиції правлячої тоді політичної сили, тож сподіваюся, що про Революцію Гідності напишуть об'єктивніше. Факти мають бути подані незалежно від пануючої політичної сили і партії. Тобто ніякої зайвої ідеології. Тобто, да, є факти, вони мають бути подані так, щоб діти, заставити дітей задуматись, аналізувати, робити якісь висновки. Як я завжди говорю, що діти самі мають вибрати, до якого пам'ятника їм нести квіти. Матеріали про Революцію Гідності та АТО викладуть в окремих додатках до підручників з історії України. Розробники обіцяють, інформація буде стислою, половину обсягу займатимуть інфографіка та ілюстрації. Роботу завершать до кінця цього року. Щоправда, офіційного повідомлення про зміни у шкільній програмі освітяни досі не отримали. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Стипендіатів міської ради вітали сьогодні у театрі імені Садовського. Відзначати інтелектуальну еліту вінницького учнівства та студентства – давня традиція. У такий спосіб молодь заохочують до наступних перемог. Цього року грошовий стимул отримало 345 дітей – це учні шкіл, вишів, мистецьких, спортивних та позашкільних навчальних закладів міста. В більшості – переможці олімпіад різних рівнів, призери чи лауреати різноманітних конкурсів або ж діти, які мають активну життєву позицію і не збираються зупинятися на досягнутому. Для нагородження молоді виконавчий комітет міської ради виділив 128 тисяч гривень. Своїх дітей, які гарно вчаться, які гарно працюють, нашу еліту, я би так сказав, і наше майбутнє, повинні підтримувати. Повинна підтримати вся територіальна громада і, в першу чергу, міська влада. Тому, якщо ми будемо байдужі до того, ну, мабуть, тоді не буде цього зв'язку покоління, одного і другого покоління. І ми дуже хочемо, щоб саме в нашому місті росли справжні патріоти і України, і свого рідного міста. Це, звісно, важливо, тому що щось, окрім просто гарної оціночки в табелі, має бути якесь спонукання до навчання. Приємно, що твою роботу якось відзначаються, ти щось, чогось вартий. Я працюю не для цього, я працюю заради власного росту і заради того, щоб бути особисто впевненою в своїх знаннях. А ця стипендія – це лише стимул такий невеличкий, який допомагає мені прагнути йти все далі і далі. Чемпіонат колядок, Батл Сіті на Кубок Діда Мороза та Зодіак Селфі – такі новинки чекають на вінничан у новорічні свята. Попри події в країні, масові заходи вирішили не скасовувати, а зробити їх менш масштабними. 19 грудня у парку відкриють ялинку, влаштують концерт, де виступатиме гурт «Тартак». Там же встановлять фігури знаків Зодіаку, з якими можна буде сфотографуватися. Наступного дня відкриють резиденцію Діда Мороза, уже за традицією на Майдані Незалежності. Працюватиме місце до 14 січня. Стільки ж триватимуть новорічні святкування. Впродовж місяця на городян чекають новорічні ярмарки, парад сніговиків, флешмоби та інтерактиви. До Нового року впорядкують і вулиці міста. Ви пам'ятаєте, в минулому році вулицю Кочубинського ми освітлювали такими гарними, гарною ілюмінацією святковою. В цьому році ми на бульварі Пірогова зробимо теж такі цікаві речі. Я думаю, що для вінничан це буде сюрприз. І ще одна досить цікава фішка, яку ми запропонуємо вінничанам цього року. Біля центральної ялинки, а також на Майдані Водограй, де буде розташований у нас лунапарк, як розташовується щороку, у нас буде доступна і вільна зона Wi-Fi. От, саме користуючись тою зоною Wi-Fi, ви будете одразу потрапляти на сайт playday.vmr.gov.ua і одразу будете отримувати повністю всі новини про наші новорічні заходи, про благодійні заходи, які будуть проходити в рамках святкування новорічно-різдвяних свят у місті Вінниця. Таким був інформаційний вівторок. Переглянути наші новини можна в інтернеті, адреса ресурсу на екрані. На цьому все. Я дякую, що з нами. Мирного вам вечора і до побачення. 17 грудня в Вінниці хмарно з проясненнями, вночі можливий дощ зі снігом. Вночі та вранці туман, ужелець, на дорогах ужеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме -4, +1, вдень від 1 до 6 градусів тепла.